Майже три десятки військовозобов'язаних поповнили лави Збройних сил України. На плацу міського військкомісаріату вишикувалися колишні офіцери, десантники, водії бронетехніки і кухарі. Під керівництвом військового комісара вони згадали вже дещо призабуті армійські команди. Після короткого інструктажу священики поблагословили мобілізованих на добру дорогу і щасливе повернення. Навчання триватиме для солдатів, сержантів, офіцерів. Перший етап – це відновлення навченості, одиночну підготовку на протязі до 30 діб. Після того в складі підрозділів бойове злагодження на протязі 2 тижнів. Понад місяць резервісти відновлюватимуть раніше отримані військові спеціальності у навчальних центрах Збройних сил України. Офіцери запасу підвищуватимуть кваліфікацію в Академії сухопутних військ. До Львова відправляється і мобілізований Руслан Мицько. Раніше в армії не служив. В студентські роки на військовій кафедрі отримав звання офіцера. Ну, зараз от, поки ще рідні є, навівають кістки емоції, далі, думаю, буде все нормально. Серед мобілізованих шестеро добровольців. Не полишає оптимізму і надії на мир Віталій Білецький з Богородчан. До військомату прийшов з власної ініціативи. Зізнається, не може бути осторонь від подій на Донбасі. Кожен свідомий українець має, відкриває паспорт, дивиться. Якщо пише іноземець, то так. Якщо пише українець, значить Україні потрібен. За власним бажанням в армійський стрій повернувся Михайло Олійник. Серед мобілізованих на плацу він найстарший. Чоловікові 57 років. В радянській армії служив кулеметником. В цивільному житті тривалий час працював верстатником. Однак, стверджує, за токарним верстатом бойових навичок не втратив. Не боїться тільки дурень. Трошки, як говориться, мандражу є, але я думаю, що я цілком готовий. А ще за місяць твоєї перепідготовки, я думаю, стабілізуюся повністю. Стріляти вмію, ще нагадають. Очі бачать, вуха чують. Так що все буде добре. Всі мобілізовані у бойових підрозділах отримають військові однострої. Також їх поставлять на речове та фінансове забезпечення. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.